Вітаю вас із початком нового робочого тижня. Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 15 січня. В студії працює Олександра Балух. Сьогодні мої колеги розкажуть про таке. Круглий стіл в Ужгороді обговорювали муніципальний розвиток міста. «Червоне вино 2018» на закритті фестивалю оголосили переможців. Шлюб за добу, як одружитись за 24 години на Закарпатті. Родзинка краю на Виноградівщині туристів заманюють традиційним леквером. У Міністерстві закордонних справ назвали небезпечні для українців країни. Наших громадян просять не їхати до Сирії, Лівії, Ємену, Сомалі та Росії. Про це заявив держсекретар Міністерства закордонних справ України Андрій Заєць. Далі цитата. «Наші консули там дуже обмежені у можливостях допомогти, хоч і роблять неможливе. Українців просять не їхати до, знову ж таки, Сирії, Лівії, Ємену, Сомалі та Росії. Як відомо, українського лікаря, який працював у Лівії та був викрадений кілька днів тому, звільнили. Також уповноважена Верховної Ради з прав людини Валерія Лутковська заявила, що понад 5 тисяч українців перебувають під вартою на території Російської Федерації. Протягом останніх 5 років у Німеччині зареєстрували більше 7 тисяч переселенців з країн колишнього СРСР. Українці серед них посідають третє місце за чисельністю. Про це каже директор табору прийому пізніх переселенців з країн колишнього Союзу. За його словами, більшість із них – вихідці з Росії та Казахстану. Це молоді сім'ї, які вже мають родичів у Німеччині. Торік кількість пізніх переселенців перевищила показник 2016-го на близько 500 осіб. До цього, зокрема, були зміни у законодавстві, що значно спростили в'їзд в Україну з метою воз'єднання сімей. Українці гинуть у пожежах. Від початку року вогонь забрав життя вже 95 людей. Таку невтішну статистику оприлюднила Державна служба з надзвичайних ситуацій. Найчастіше причиною займання – необережне поводження з пічним опаленням, а також несправні побутові прилади та перенавантажені електромережі. Служба порятунку закликає громадян завжди дотримуватися простих правил безпеки у побуті для того, аби не стати частиною невтішної статистики, наголосили в ДСНС. Окрім того, зазначається, що за останні два тижні травми отримали 50 громадян. До слова, за перший тиждень нового року піротехніки вилучили та знищили більше тисячі вибухонебезпечних предметів. Цьогоріч понад 7 мільйонів гривень з обласного бюджету буде використано для будівництва дитсадочка, двох шкіл та спорудження двох пам'ятників. Ця сума зазначена в переліку об'єктів, видатки на які цьогоріч будуть проводитися за рахунок коштів бюджету розвитку. Окрім того, із загальної суми з обласного бюджету на 2018 рік передбачено 300 тисяч гривень для проведення ремонтно-реставраційних робіт пам'ятки архітектури національного значення Ужгородського замку, більше мільйона гривень для спорудження пам'ятника жертвам Голодомору 1932-33 років в Україні і 1,5 мільйона гривень для спорудження пам'ятника в Ужгороді військовим, які віддали життя за Україну під час проведення АТО. Також передбачено в головному фінансовому документі області на цей рік 250 тисяч гривень для виготовлення проектно-кошторисної документації на будівництво залізничої вузькоколійної станції в селі Кушниця Іржавського району, інформують у прес-службі Закарпатської облради. В Ужгороді говорили про муніципальний розвиток міста через міжнародну співпрацю. В обговоренні взяли участь представники міської влади, патрульної поліції, медичної галузі, а також муніципалітетів міст-побратимів Ужгорода, а саме Нірадьгази, Сатумари, Кошице, Михайловце, Кросно, Дармштату та Раславіце. На заході побували і мої колеги, тому далі детальніше. Покращити муніципальний розвиток обласного центру міська влада взялась разом із європейськими містами-побратимами Ужгорода. За ініціативи Ужгородської міської ради на Закарпатті завітали представники 7 міст із Угорщини, Словаччини, Польщі, Румунії та Німеччини. Всі разом під одним дахом європейські партнери ділились своїм досвідом у сфері муніципального розвитку міста. За 4 напрямками ми сьогоднішнє наше зібрання будемо проводити. Це комфорт і безпека як результат розвитку інноваційної інфраструктури міста, це соціальне підприємництво на місцевому рівні, досвід та впровадження кращих практик фінансування проєктів Європейського Союзу, а також участь громадян у муніципальному розвитку.
Однією із тем обговорення стало безпечне і комфортне місто, яким, зокрема, піклується новостворена патрульна поліція. Перед присутніми виступив очільник відомства, презентувавши результати діяльності та плани на майбутнє, зокрема, навчально-тренінговий центр патрульних. Проаналізувавши і попрацювавши на терені Закарпаття всього-навсього 2 роки, ми побачили декілька аспектів, які би в подальшому могли би допомогти покращити безпековий стан як безпосередньо в Ужгороді, так і на теренах Закарпаття загалом. Не менш важливим чинником на шляху до європейських стандартів муніципального розвитку міста є паліативна допомога. В Ужгороді нею опікується Центр первинної медико-санітарної допомоги. Ще із 2013 року ужгородські медики почали вивчати кращі практики комплексної допомоги невиліковно хворих пацієнтів та їх родин у кількох європейських країнах. Однак у цьому напрямку ще є над чим працювати, констатує головний лікар міської первинної медико-санітарної допомоги. Більша частина суспільства все ж таки не знає. Бачить, не хоче розуміти такі проблеми. Тому ми стикнулися в місті з тим, що це є нерозуміння, що такі люди є і взагалі вони потребують цієї допомоги. Як зазначають у міській раді, згодом зустрічі подібного роду пройдуть також між науковцями, молоддю, представниками правоохоронної сфери, освітньої та медичної галузі. Планується проводити заходи не тільки в Ужгороді, але й в інших містах-побратимах обласного центру. 2018-й у Мін'юсті назвали роком реалізації загальнонаціонального просвітницького проєкту «Я маю право». Органи юстиції разом зі спеціалістами безоплатної правової допомоги безкоштовно консультують громадськість про їхні права. Та окрім загальної інформації, люди мають змогу дізнатися більше про ті чи інші питання, які їх, власне, і цікавлять. Цього разу мобільні консультаційні пункти розмістили у Тячеві. Місцеві нотаріуси кажуть, найчастіше розповідають про оформлення спадщини та землекористування. До нас дуже много звертаються людей, ми надаємо консультації людям, складуємо проєкти, документи, ведемо свідоцтво на спадщину. І до нас також звертаються по всіх інших питань, як звернутися до суду, як оформити субсидію, що нотаріус – то така людина, майстер на всі руки. Якщо питання потрібно вирішувати у суді, то спеціалісти на місці реєструють таких громадян та запрошують їх на додаткову консультацію. Вони реєструють цих громадян, запрошують їх до себе і вже з пакетом документів вирішують питання щодо призначення адвоката на представництво інтересів в суді або вирішення питань в інших спосіб, наприклад, оформлення процесуальних документів. Тобто різні бувають ситуації. Подібні методи консультації нотаріусів покликані підвищити правову освіченість громадян та допомогти вирішити проблеми у правовому колі. І до новин нашого краю. За день в Ужгороді впіймали 2 правопорушників із марихуаною та метамфетаміном. Марихуану виявили у пасажира автобуса, що їхав з Іршави. У молодика вилучили 4 поліетиленові пакети, всередині яких було близько 4 грамів речовини, а метамфетамін – у водія «Опель Тігра». У кишені куртки чоловік ховав згорток фольги із грамом наркотичного засобу. Про це інформує відділ комунікації поліції Закарпатської області. Затримання підозрілих осіб відбулось учора, 14 січня. Ужгородські патрульні опублікували відео нічної погоні за п'яним водієм. Чоловік порушив правила дорожнього руху на перехресті проспекту Свободи та вулиці Льва Толстого і почав тікати від поліцейських. Правоохоронці намагалися його заблокувати, однак він мало не наїхав на службовий автомобіль. Згодом водій «Тойоти» врізався у дерево на вулиці Заньковецькій. У нього були явні ознаки алкогольного сп'яніння. При в'їзді у Берегово трапилася смертельна ДТП. Водій «Ауді» збив чоловіка на вулиці Мужайській. Потерпілий помер на місці аварії. Згідно із висновком лікаря, 44-річний кермувальник був тверезий. За фактом ДТП поліція вже розпочала розслідування. Завершився традиційний мукачівський фестиваль «Червоне вино». Протягом 5 днів місцеві жителі та гості краю відпочивали, розважалися і дегустували вина найкращих виноробів Закарпаття. Учора, з 14 січня, обрали найкращих у своїй справі. Ми побували на закритті праздника і вже готові розказати, як усе було. У 5-й фестивальний день червоного вина погода як ніколи сприяє хорошому відпочинку і дегустації цього доброго напою. Переможців нагородили, а ми вже йдемо дізнаватися, хто став найкращим у своїй справі. Протягом 5 фестивальних днів і журі, і відвідувачі свята визначали своїх виноробів-улюбленців. Цьогоріч найкращих визначали у кількох номінаціях. Відкриттям року став винороб із мукачівського Дерцена Руслан Орос. Дуже приємно перемогло сорт Каберне Совіньйон. Молоде вино навіть не очікував, дуже приємно, що так оцінили.
А от деякі відвідувачі переконані, що однієї нагороди цьому вину надто мало. Я вже для себе визначила переможця ще ОГО. Ораз Руслан – мій переможець і фаворит цього фестивалю. А от найкраще фестивальне у Василя Паука із Мукачева. Чоловік каже, цій нагороді дуже радий. Каберне Совіньйон. Урожаю 2017 року. У нас і молодого вина. Цей рік досить складний, ну, маю на увазі не цей, а 2017 рік. Ну, це складні погодні умови, але все-таки вдалося нормально виростити, захистити і зробити дуже якісний продукт. Ну а найголовнішу відзнаку краще червене вино Закарпаття отримав винороб із Мукачівського бобовища Василь Анталовський. Ми представляємо 20 видів вина. Це сухі, напівсолодкі і десертні вина. Зараз ми будемо починати обрізку вина, то потім вже треба буде цей рік працювати і вже готовитися розбору другого урожаю. І так по цілий рік ми замкнуті в цій роботі. Можна сказати, що ми з вином встаємо і з вином лягаємо. Переможці отримали бочки, насоси та обладнання для перекачування вина і сусла. А тим часом місцеві жителі інших населених пунктів Закарпаття і туристи з різних куточків України кажуть, наш край однозначно можна назвати столицею виноробства. Вино я не п'ю, але всім моїм друзям дуже подобається. Вони вже відзначили для себе пару домиків, де є їхні улюблені смаки. В цьому році я перший раз зимую, зими не побачила, але я в захваті. Атмосфера, люди, я буду їздити щороку. Фестиваль «Червене вино 2018» завершився, і варто нагадати про те, що за участь у ньому підприємців, які торгують сувенірною продукцією, довелося сплатити 5 тисяч гривень. Тим, хто займається виноробством, 8 тисяч та 20 тисяч для тих, хто пропонував придбати різні страви. Натомість в Ужгороді на подібному фестивалі вина підприємці могли брати участь абсолютно безкоштовно. На Закарпатті набирає неабиякої популярності проект «Шлюб за добу». У ньому вже взяли участь 200 пар, адже це швидко та без зайвих клопотів, і що немало важливо, за мінімальних фінансових витрат. Проект уже діє в Ужгороді, Мукачеві та Втячеві. Наші журналісти бачили, як ще одні молодята стали на рушник і сказали одне одному заповітне «так», тому усі романтичні деталі у наступному сюжеті. Вони познайомились 5 років тому в Чехії. Він уже був одружений, а вона заміжня. Має дітей і навіть внуків. Але попередні шлюби не стали останніми, тож сьогодні особливий день для нього та для неї. Марія Мочарко з Іршавщини та Михайло Чернівець з Тячівщини одружуються. За свою кохану дружину, щоб усе своє життя і в радості, і в горі. Пропозицію руки та серця наречений зробив нареченій ще у вересні торік. І вона без вагань сказала коханому «так». Для мене було сюрприз. Подарив мені на заручене колечко і сказав «согласна ти», а я так подивилася, сказала, що «да». Щоб пришвидшити весь процес та обійти всі бюрократичні процеси, обрали проект «Шлюб за добу». Таким чином молодята стали першою парою на Тячівщині, які за добу з наречених стали подружжям. Ми по інтернету знали за вашу ту шлюб за одну добу. Ми хотіли скористатися швидко, красиво, комфортно. Після церемонії та всіх святкувань новостворена сім'я повернеться за кордон. Дітей поки не планують. Ну, не знаю, може хлопчика чи дівочку. То вже не буде. Дітей ми не хочемо. А я ще що? Маємо внучат. А там хто його знає? Шестеро внучат маємо, так що нам хватить. На весіллі присутні родичі та друзі-подружжя, а також місцева влада. Всі в один голос бажають молодятам щасливого сімейного життя та поповнення у сім'ї. Я ще більше радий, що перший крок, який ви тут зробили, у нас буде, ви запам'ятаєте, бажаємо вам бути завжди першим. Щастя, здоров'я, дітей вже вряд ли. Все саме краще. Саме головне, щоб любили один одного. Щоб все було добре, щоб здоров'ячко хватало їм на все життя. Щастя, здоров'я, всіх благ, доброго, як кажуть, може ще діточок аж заходять. Діточок, як найбільший зірочок. Що я можу сказати? От любі покорно він весь всі возрасти. Так що тут нема що вибирати, що возраст 50 чи до 50, все одно возраст. Ай Боже, щастя всі хочуть люди.
щасливими бути. Як нам розповідає Руслана Натуркач, Тячів – це третє місто, де стартував проект «Шлюб за добу». Окрім Ужгорода, миттєво одружитись можна і в Мукачеві. Але поки що в цьому місці немає претендентів, які б зважилися на це. Щоб заохотити пари, обіцяють видовищну церемонію в Мукачевському замку. Ми інформуємо постійно громадськість про організаторів, хто це організовує. Вони домовляються про місце, час проведення такої шлюбної церемонії. І тоді вже звертаються до відділу реєстрації актів цивільного стану. І представники відділу реєстрації актів цивільного стану у визначений молодятами і організаторами час, місце приходять і проводять державну реєстрацію шлюбу. З'явилася ще одна пара, яка бажає одружитися за добу. «12 січня у Великому Бочкові відбувся завершальний тур районного фестивалю колядок серед дітей «Віфлеємська зіронька». Він уже кілька років поспіль проводиться з ініціативи та сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Наші журналісти були на святі колядок і вже готові усе розказати. Веселі колядки, щедрівки і побажання лунали зі сцени зали Будинку культури у виконанні учасників фестивалю. А серед глядачів були і найближчі – батьки та друзі. «Сьогодні тут присутні і колядують вихованці дитячих садочків і учні перших-четвертих класів загальноосвітніх шкіл із Великого Бичкова, із таких сіл румуномовних, як Біла Церква, Середнє Водяне, із села Верхнє Водяне, з Водиці, селище Кобилецька Поляна, із ближніх сіл Лух, Росішка, Косівська Поляна. Виступає сьогодні 15 дитячих садиків, а також 15 загальноосвітніх шкіл, колядницькі колективи. Дуже колоритний, гарний фестиваль. Для багатьох учасників фестивалю це перший досвід на великій сцені, який поєднав дитячу майстерність із вмінням зберігати та відтворювати народні традиції. А методисти запевняють, такий фестиваль – це досвід і стимул творити далі. Вже 8-й раз у нас у Рахівському районі проводиться Віфлеємська зірочка. Всього в районі 34 дошкільні заклади. Майже всі беруть у цьому фестивалі, у нас кожен рік участь. Дуже задоволені батьки, дуже стараються не тільки батьки, колективи педагогічні, так само батьки, які шиють для дітей в ці дні різні костюми. Костюми національних меншин, румунської меншини, костюми наших бетлегемів, які є на Рахівщині. І всі беруть активну участь у проведенні цих свят не тільки педагогічні колективи, але навіть батьки. У різдвяні цінності поринають і старші, і зовсім маленькі. Одні на сцені, а інші в очікуванні хвилюючого моменту, виступи яких в результаті порадували глядачів, подарувавши всім незабутній різдвяний настрій. Діти зуміли виразно донести значення свята Різдва Христового, звеличити красу та багатогранність світу. Та не тільки на малечу зійшло світло Віфлеємської зірки. Від виступів у захваті були і гості заходу. Ми вже 8-й рік, як ми беремо участь у фестивалі. Разом з усіма присутніми дружними оплесками вітали юних колядницьких колективів. А після завершення кожного виступу учасники були нагороджені солодкими та цінними подарунками від народного депутата України Василя Петьовки, які вручав помічник народного депутата Михайло Штивко. Зараз цей конкурс проходить без журі, без конкурсу, а просто як фестиваль. Дітки колядують і вони завжди чекають цього свята, тому що це для цього краю це головне, я думаю. Тому що цей край, Гуцульщина, Рахівщина, вона має свою автентичність, свою традицію. І це дуже, дітки чекають, коли вже настануть ці свята. На Віфлеємську зірочку діти Рахівщини чекають з таким же нетерпінням, як і на Новий рік та Різдво Христове. Як і зимові свята, цей фестиваль приносить не тільки радість, а ще й купу подарунків. Врешті різдвяний фестиваль «Віфлеємська зірка» перетворився на яскраву та незабутню подію, яка об'єднала дітей та дорослих навколо одного з найбільших християнських свят – Різдва Христового. На Закарпаття приїхав переможець конкурсу «Голос країни» 4-го сезону Олександр Клименко, аби поспілкуватися з молоддю та дати концерт своїм прихильникам. Спочатку він завітав в Ужгород, відтак планує приїхати до Рахова. Яка ж мета візиту та чи подобається Олександру Клименку на Закарпатті, розкажуть мої колеги. У рамках благодійного марафону переможець співочого конкурсу «Голос країни» Олександр Клименко приїхав і на Закарпаття, щоб у невимушеній та святковій атмосфері донести прихожанам християнські істини. На таких зустрічах, каже священник, раді бачити усіх охочі, а надто тих, хто не так часто навідується до церкви.
Люди церковні, вони так і так приходять у храм Божий, ми з ними говоримо, ми з ними їм проповідуємо. От. А на нецерковних площадках є можливість поговорити з тими людьми, які не такі часті гості в храмі. І все. Використовуємо такого роду проповідь, такого роду діалог, для того, щоб тим людям, які ще не розчули заклик Христовий, легше було б в близьких їх місцях його почути. На зустрічі з протоієреєм та вже відомим як талановитий співак Олександром Клименком зібралися різні вікові категорії прихожан. Присутні кажуть, цікаво поспілкуватися на тему духовності та як правильно будувати стосунки з оточуючими. Ми насамперед більш про духовне, більше прочути про Бога, як правильно ще жити в цьому світі, як правильно себе вести. Нам треба знати, як зараз в цьому житті і взагалі цей час для нашої, тяжкий час для нашої церкви, як от вестися, як будувати відносини між нашими, як кажуть, друзями, близькими. Кожен має різні якісь думки, як от правильно в мирі це все влагоджувати. Це саме головне. Як правильно жити в даний час молоді, по православному, як себе вести в правильних ситуаціях, щось такого плану. Олександр Клименко зізнається, що теми для проповіді не готував, тому готовий відповісти на всі запитання, які цікавлять присутніх. Священик той, який не повинен бути знавцем усьому. Знаєте, те, що я вмію співати, не робить мене автоматично там знавцем в кібернетиці. Тобто я не повинен бути спеціалістом з усього, але те, що стосується душі людської, кожен священик повинен бути готовим не тікати від відповіді, не тікати від таких насущних питань, а вміти дати адекватне таке реагування. Окрім спілкування, Олександр Клименко підготував і концертну програму. А вже 16 січня він зустрінеться зі своїми прихильниками у Рахові, де також на громадськість чекає співочий подарунок. В нашому краї не так багато туристичних об'єктів, які користуються широкою популярністю серед відвідувачів протягом цілого року. Один із них – музей Леквару на Виноградівщині. Тут про повидло і найрізноманітніші його види знають все. Ну і, звичайно, без дегустації не обійдеться. Абрикосове, малинове, ожинове та справжній слововий леквар куштували і мої колеги, тому усі подробиці далі. Музей леквару в Ботарі відкрили ще в 2012 році. Сьогодні тут є не менше 15 видів повидла із різних ягід та фруктів, а також різні джеми з 28 країн світу. Відвідувачам пропонують продегустувати 6 сортів варення і в залежності від пори року їхні види можуть змінювати. Цікаво, що поряд зі стандартним, абрикосовим, ожиновим чи полуничним, туристам пропонують скуштувати і досить нестандартні варіанти. Наприклад, повидло із шипшини. Має бути свіжа, да, шипшина. Вона ще коли такого не дуже червоного кольору, коли вона ще така помаранчева. Тобто з неї можна приготувати повидло. То треба, звичайно, протерти, добре промити, бо вона має, да, такі волоски, борсинки. Вони можуть подразнювати, да, наші внутрішні органи. Тобто треба добре раз промити, треба протерти через дуже таке дрібне сіто і можна таке отримати повидло. Окрім того, що це смачно, це ще й дуже корисно, оскільки в шипшині багато вітаміну С, і її радять вживати для профілактики застудних захворювань. А от для покращення травлення варто їсти сливовий леквар. Як пробіотик виступає, тобто воно пригничує патогенну мікрофлору кишківнику і підтримує нашу, да, нашу власну мікрофлору, яка нам допомагає, да, травленню. Тобто очищує кишківник, вбиває патогенну мікрофлору. До речі, сливове повидло якраз і є справжнім лекваром. Технологія його виготовлення досить складна і тривала, інколи займає до 24 годин, а якщо об'єми дуже великі, то й півтори доби. Воно вариться до тих пір, поки не випарується практично вся волога. До речі, при приготуванні не додається ніякі підсолоджувачі, тобто навіть фруктози не містить, тобто лише своя власна. Да? Якщо угорка спіла, то вона дуже солодка. Якщо ви вдома для себе варите, можна навіть не розкладати у банки. Можна розкладати просто у такий керамічний глечик, можна покласти, і воно буде зберігатися роками. У справжньому лекварі відчувається смак диму, він не є дуже солодкий і за консистенцією густий. Цікаво, що додавати його можна як у солодку випічку, у різноманітні тістечка та десерти, а також непогано смакує леквар і з м'ясними продуктами. Пропонують дегустувати разом із м'ясними виробами. Ось так воно виглядає. М-м-м, ням-ням-ням.
У відвідувачів ті ж емоції, зізнаються, що й не думали, що з деяких ягід можна виготовити повидло, та й до того ж таке смачне. Леквар, ну це взагалі окрема історія. Я сам був вражений тими лекварями, які там робили, бо я навіть не уявляв, що з деяких ягід там чи з чогось можна таке зробити гарне. Ні кажуть, що абрикоси, так як по-закарпатськи, бурацьковий леквар, що найліпший, ні кажуть, сливовий, є такі ще з яфинами закарпатськими. Їх 6 сортів було, але всі дуже, як кажуть, дуже хороші. Музей леквару внесений у солодкий маршрут області, за яким відвідують також винні підвали, гастрономічні фестивалі та інші смачні родзинки краю. Приємно, що з кожним роком їх дедалі більше, а тому туристу цікаво повертатися на Закарпаття. Сьогодні, 15 січня, на території України очікується холодна погода, а опади у вигляді снігу вночі до мінус 12 градусів. Як повідомляє Укргідрометцентр, у більшості регіонів у день від мінус 3 до мінус 6, вночі до мінус 9, мінус 13 градусів. Лише на Закарпатті температура коливатиметься від мінус 1 до плюс 1 у день, вночі до мінус 12 градусів. За даними Укргідрометцентру, 15 січня у горах Івано-Франківської області очікується значна сніголавинна небезпека 3-го рівня. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. А що на вас чекає у часі вівторка, дізнаєтеся далі. Вшанування традицій. На Хущині відкрили гостинний дім «Шар Горіго». Свято триває, в Ужгороді з колядою приїхали словаки. На цьому сьогодні у мене все. Дякую, що залишаєтеся з нами. До зустрічі!